Що стосується вагончику, трамвайчику, в кафе, це теж приклад ініціативи підприємця, яка не була ні з ким погоджена. Тобто ніяких дозволів на те, що там влаштовувати кафе, не було, і зрозуміло, що ну, те, що там було зроблено, ну, виглядало зовсім не по-європейськи. Тому підприємця попереджено, що звідти треба забратися. Якщо в когось є ідеї кращі по використанню цього об'єкта, з задоволенням їх розглянемо.